Citoyens, attention, alerte. Attention, alerte aérienne. Éteignez la lumière, le gaz, le feu dans les cheminées. Emportez des équipements de protection individuelle, vos documents, une réserve de nourriture et d'eau. Avertissez vos voisins et aidez les personnes âgées et vulnérables à sortir. Rendez-vous immédiatement dans un abri antiaérien le plus proche ou abritez-vous dans une pièce à double cloison. Gardez votre calme. Écoutez attentivement les messages d'information et les consignes de la sécurité, de la protection civile, de la population et de la défense du territoire. Ils entendent des sirènes comme celle-ci, mais des vraies, où ils doivent aller au sous-sol pour garder leur vie, car on ne sait jamais où ça va tomber. Mais des fois, ils laissent tomber et prennent le risque pour qu'on y ait à vivre normalement. C'est comme ça qu'en octobre, j'ai perdu une amie. Elle était doctorante à l'université comme moi. On avait des amis très proches en commun, cela rapproche. C'était une très jolie, une très gentille jeune femme de 27 ans. Elle dormait chez elle dans un appartement au centre-ville de Zaporizhia. Elle dormait tranquillement, pendant que les sirènes hurlaient. Car elle en avait marre d'aller au sous-sol, à chaque fois, sinon on ne fait que ça. Elle dormait, ainsi que son petit frère de 10 ans et leurs parents. Ils dormaient, mais ils ne se sont jamais réveillés. Je ne voulais pas y croire. J'ai passé plusieurs jours sur les réseaux sociaux en essayant de rétablir un contact avec elle, mais elle n'a jamais répondu. Quand j'ai vu une photo d'une jeune blonde dans les débris de son immeuble, mon cœur a arrêté de battre. C'était elle, immobile, froide, morte. Je pense que mon cerveau ne veut toujours pas y croire, car je vais de temps en temps sur son compte Telegram pour voir s'il est en ligne. Mais non, toujours pas. Il ne sera plus jamais en ligne, ni en vie. Merci à la Russie. Mon histoire fait mal, mais je n'ai jamais vu l'horreur de la Russie avec mes propres yeux. Ce qui n'est pas le cas de Natalia et Karina, que je vais vous présenter aujourd'hui, qui sont arrivés en France l'année dernière comme des milliers d'autres Ukrainiens en sauvant littéralement leur vie des occupants russes. Сьогодні річниця повномасштабної війни. Хоча війна в Україні 9 років. Я і багато інших українців, на жаль, відчули це тільки 24 лютого. Хоча один з моїх синів захищає Донецьку область вже 4 роки. 24 лютого розпочалася у нас страшною звісткою. В 4 часи ранку на початку мені подзвонили і сказали, почали бити по аеропорту Антонов. Я живу 800 метрів від аеропорту Антонов. Перша ракета до нас прилетіла близько 7 ранку. Ми не могли повірити, що це буде повномасштабне вторгнення. Ми з сусідами ходили, шукали бомбосховища, на всякий випадок, тому що ми розуміли, що ми не могли повірити, що це буде війна. Думали, що це ракета, якась випадковість, помилка. Близько 12-ї дня прибіг наш сусід, він військовий, і сказав, щоб ми спускалися до підвалу. У нас не було навіть часу зібрати речі, документи. Зібрали те, що в холодильнику, і спустилися до підвалу. До підвалу звичайної панельки, де не було ніякого бомбосховища. Ми почули гуркіт винищувачів. Почали бомбити аеропорт Антонов. А далі куча людей без нічого, тільки в тому, що в них було під рукою. Підвал був звичайний
п'ятиповерхівки нічого не було, навіть не було на що сісти людям похилого віку, дітям. Ми чули ці вибухи, земля просто тремтіла, наш будинок тремтів від вибухів. Це була не одна година жахіття. А потім, через кілька годин, почули гуркіт гвинтокрилів. Згодом вияснили, що це було 34 гвинтокрила з кадирівським десантом. Потім все стихло. Просто стихло. Ми вийшли з підвала і почули вже автоматні черги. Уже просто не було куди тікати. Це було близько 2 годин дня. Але ті, хто зміг виїхати, в кого були близько гаражі якісь, вони змогли все, що в машини сідали по 15 чоловік, звичайні машини. Ми вийшли і зрозуміли, що горить наша мрія. Аеропорт, вже просто його не було. Чоловік мій побіг по машину, ми голі, босі, без нічого, просто зібралися, забрали дітей, собаку і просто поїхали. Поїхали до Житомирської області, але і там попали під обстріл, який був близько 2 неділь. Ми бачили, як горить Бородянка, ми бачили, як горить Іванков. Ми знали, що зв'язку не було, і ми бачили, що вже Бучі немає. Гостомеля, Ірпіня. Через те, що ліс, і воно все видно, це 80 кілометрів від Бучі і Ірпіня. Et maintenant, je vous présente Karina, qui vient de Mariupol et de Stakhanov à la base, et après, elle a vécu à Mariupol. Всім доброго вечора, якщо його можна назвати добрим. Тож, сьогодні рівно рік з того жахливого дня, який змінив життя кожного з нас назавжди. Рівно рік з того дня, про початок якого багато з нас не могло повірити. Рівно рік, як на нашу державу напали, і рівно рік, як ми боронимо нашу свободу. Вже рік, як йде війна, рік, як більшість з нас не бачили свій дім, свою родину та друзів. Але я хочу нагадати про те, що війна в Україні з Росією почалася набагато раніше, 9 років тому. Для мене це більша частина мого свідомого віку. Коли почалася війна в 2014 році, мені було 14 років. Вже тоді я зазнала, що таке вибухи, руйнування, вимушене переміщення та що значить жити в окупації під руським міром. 5 років цього життя я провела в своєму рідному місті, в Стаханові Луганської області, яке перестало бути для мене рідним. У цьому місці я більше не могла казати те, що я думаю, робити те, що я хочу, їздити, ходити, коли і куди я хочу. У нас забрали свободу і заставили вірити в неіснуючий руський мір, в якому немає місця на вільну думку. І не тільки на вільну думку. В окупації небезпечно навіть просто мовчати. Якщо ти не за, ти проти. І я не буду казати за інших людей, але навіть і собі, як підліток, я вже зазнала жорстоких знущань не тільки зі сторони моїх одноліток, але й від дорослих людей. Лише за те, що я була не за. Життя там ставало нестерпним, бо там, куди приходить Росія, час замирає. Та все починає руйнуватися.
І тоді ми покинули все та почали нове життя в новому місці, в Маріуполі. Багато часу знадобилося, щоб викинути з пам'яті все жахливе та звикнути до нормального життя, вільного та розвиненого. Це було непросто. І коли вже ми знайшли нові цілі в житті та почали, нарешті, знайшли впевненість у майбутньому, країна-терорист забрала все, що ми мали вдруге. Коли почали ходити плітки про те, що може початися війна, ми навіть не думали про це серйозно, бо зі свого боку ми знали, що про таке ніхто не попереджує. Але ми помолились, як і більшість з нас. І до того, що сталося 24 лютого, ніхто не був готовий. Як і ранок майже всіх українців, наш ранок почався з вибухів, сирен, паніки та страху. Багато людей почало виїжджати з міста, а ми вирішили залишитися, бо ми були впевнені в наших захисниках. І вони дійсно хоробро нас захищали, бо тільки завдяки ним зараз я стою тут. Але російська жорстокість та агресія була дуже сильною, і навіть для нас, які начебто вже бачили всі жахи війни, це було неможливо. Ворог позбавив людей всіх засобів на існування. Не було ані їжі, ані води, ні світла, ні зв'язку, ні тепла, нічого. Цілодобово з неба спадали російські бомби. Трупи людей лежали по всьому місту. Багато разів ми намагалися залишити місто, але і це ворог не давав зробити, просто обстрілюючи колони цивільних людей. Так і моя сім'я дом залишилася живою, коли в черговий раз намагалася виїхати. Це нова реальність, в якій немає місця для страху. Все, про що ти думаєш, це про те, як залишитися живим та врятувати тих, хто не біля тебе. На щастя, нам вдалося виїхати, але багато людей залишилося там, бо у них просто немає такої можливості. І зараз, поки ми стоїмо тут, хтось вимушений ховатися в укритті, хтось запалює свічку, бо немає світла, а хтось молиться про те, щоб хоча б дожити до завтрашнього дню. І я хочу нагадати кожному українцю про те, як важливо пам'ятати, хто ми, звідки ми та чому ми тут. Ми пращури великих людей, вільних, гордих, сильних духом та тілом. І такими ми повинні залишатися, незважаючи ні на що. За нами майбутнє нашої країни, і зараз, знаходячись в іншій країні, ми все одно маємо продовжувати робити все, що від нас залежить, для того, щоб люди не тільки в нашій країні, але й по всьому світу могли жити в мирі та свободі. І якби важко іноді не було, ми все одно маємо залишитися вдячними за те, що ми маємо, бо в цю хвилину хтось віддає своє життя для того, щоб у нас була можливість бути тут. І я хочу подякувати Франції та французам за все, що вони роблять для нас, для нашої країни. І ваша підтримка дуже важлива для нас та для миру, адже тільки в єдності ми можемо подолати зло та зберегти цивілізований світ. І навіть якщо ця війна за тисячі кілометрів звідси, вона все одно стосується кожного. Адже ми боронимо не тільки свободу своєї країни, але й всього світу. І ми не хотіли цієї війни. Ми її не обирали і не просили. Але якщо нам потрібно боротися, ми будемо це робити. І ми дуже сподіваємося на вашу підтримку. Адже від цього залежить доля всього світу та майбутнє всіх нас. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Bonjour à toutes et à tous. Ici, ça fait un an, on s'est rassemblés tous sur cette même place. On était aussi nombreux qu'aujourd'hui. Et aujourd'hui, on voudrait bien parler pas de cette année, mais aussi. Juste rappeler que la guerre dure, comme ça a été dit déjà, depuis 9 ans maintenant. Elle n'a pas commencé le 24 février 2022, elle a commencé le 21 février 2014 sur la place Maïdan à Kiev, où le peuple ukrainien a fait son choix définitif. Il a choisi son destin avec les pays démocratiques, des pays du choix du peuple et des valeurs humaines. Il a dit non au monde russe, le monde d'oppression, de soumission et finalement de dissolution dans ce pays, de notre voisin de l'Est.
Ce choix nous a valu très très cher parce que la Russie ne supporte la liberté et le choix du peuple. Les premières morts de la place Maïdan en 2014, suivies par l'annexion de la Crimée par les forces russes, suivies ensuite par la guerre en Donbass en printemps de 2014, et depuis plusieurs dizaines de milliers de morts, des civils comme des militaires. Et puis le 24 février, ici, on n'a pas vraiment mesuré la gravité des faits. On était évidemment horrifiés, mais on ne pouvait pas imaginer la peine et la souffrance des personnes sur place. Notre famille n'a jamais regardé la télé. Et pourtant, le 24, le 25 et les jours suivants, on a regardé les chaînes d'infos en continu. Et sur toutes les chaînes, c'était la même information, plusieurs avis d'experts qui se convergeaient sur un point commun, chiffre à l'appui, que l'Ukraine ne pourra jamais résister plus de 3 à 4 jours face à la force russe. Et puis, sont venues des premières victoires. D'abord les petites, des colonnes de blindés brûlées. Ensuite, le fantôme de Kiev, même si c'est un personnage fantôme. Et puis ensuite, le retrait des forces russes de banlieue de Kiev, de Kharkiv, de Sumy, Tchernihiv, puis Kherson. Ces petites victoires n'étaient pas très longues parce qu'on a découvert les rues jonchées de cadavres de civils, banlieue de Kiev, Kharkiv, dans toutes les villes, partout où l'armée russe était chassée. On a retrouvé les mêmes images. Des fosses communes, des tombes de toutes familles entières dans les cours de leurs immeubles, morts des obus ou des faim. Et puis, on est conscient que ces victoires, petites ou grandes, sont possibles à cause et grâce surtout à l'aide de nos alliés de l'Europe, de l'OTAN et d'autres pays qui ne font partie de ces blocs. Je pense aussi à l'aide de pays en première ligne, de Pologne, Tchéquie, Hongrie, Slovaquie et des pays baltes, qui ont accueilli dans les premières heures de la guerre des civils qui se sont évacués de l'Ukraine, qui ont pu, des enfants, des femmes, des personnes âgées qui ont été accueillis dans les meilleures conditions, qui ont pu avoir le toit et l'accueil vraiment très très bien. Non seulement les pays et les organismes de l'État que je voudrais remercier aujourd'hui, mais surtout la population, la population des gens qui sont venus porter l'aide, soit par son toit, partager la nourriture ou simplement donner leur temps aux réfugiés. Grâce à vous, tous ceux qui sont venus aujourd'hui, à bénévoles de notre association, à tous ceux qui ont prêté la main forte par temps difficiles, on a pu, durant l'année passée, envoyer à peu près 60 tonnes de l'aide humanitaire dans l'Ukraine et aussi faire des achats à peu près 20 000 € pour l'équipement militaire, paramilitaire et aussi humanitaire. Des soins particuliers, des soins de convalescence et ainsi de suite. Donc je voudrais remercier vous tous qui donnent aussi votre temps aujourd'hui sur cette place. Le temps n'est pas vraiment propice, mais vous êtes venus. Et je vous remercie. Slava Ukraini!